Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Новий спалах. За добу на Дніпропетровщині виявили 90 випадків коронавірусу. Це найбільший показник по Україні, повідомили в МОЗ України. Інфекція підтвердилася у 40 криворожан, 34 мешканців Дніпра та 3 нікопольчан. По одному хворому зафіксували в Кам'янському та Новомосковську. Також занедужали 6 жителів Софіївського району. Ще по одному хворому ПЛР-дослідження виявили в Криничанському, Солонянському, Дніпровському, Криворізькому і Новомосковському районах. Найтяжчий стан у 2 пацієнтів. Вони на апаратах ШВЛ. Загалом в області на COVID-19 захворіли 568 жителів. 72 людини вже одужали. Карантинные меры, которые мы предпринимали до этого, это была, давайте назовем, как генеральная репетиция к тому, как нужно будет себя сейчас вести, каким образом нужно будет сейчас соблюдать эти карантинные меры. А я считаю, что сейчас пришло то время, когда карантинные меры нужно соблюдать как никогда. Поэтому масочный режим, перчаточный режим, дистанционный режим, дезинфекционный режим – и карантинный режим, а именно перейти на жесткие карантинные меры, это я буду предлагать сегодня решению штаба. Карантин на селі. У Солонянській об'єднаній громаді живуть сподіваннями скоріше повернутися до повноцінного життя. Та поки карантин не скасували, пристосовуються до нових реалій. Місцева швейна майстерня шиє не одяг, а маски. Медзаклади забезпечують всім необхідним для боротьби з коронавірусом. Коштів на це з місцевого бюджету не шкодують. Змінив формат роботи і ЦНАП. Спочатку приймав відвідувачів тільки онлайн, тепер в обмеженому режимі. Про сільське життя на карантині – далі у сюжеті. Уже понад тиждень працівники невеличкої швейної майстерні у селищі Солоне не покладають рук. Шиють маски для районної лікарні. Розуміють, захистити своє обличчя необхідно передусім лікарям. План – 5 тисяч масок. Працювати ми почали над масками більше тижня, відшили 3 тисячі, ще плануємо пошити 2 тисячі, і тоді будемо очікувати дальшого заказу. Швачки карантинних правил дотримуються, працюють у рукавичках та масках, а робочі місця дезінфікують. На пошив однієї тришарової маски витрачають 0,5 метра захисного матеріалу з панбонду. Працюємо, да, поопераційно, щоб був більший вихід, було продуктивніше, скажімо так. Делаются заготовки, я уже по готовой заготовке делаю саму форму маски, а потом дальше передаю, дальше уже человек делает окантовочку, резиночку, уже под ноль, скажем так. Швачки беруть за свою роботу недорого, виготовляють маски за собівартістю. Гроші на пошив виділили з місцевого бюджету. Місцевим коштом профінансували і центральну лікарню та амбулаторію. Медзаклади забезпечили усім необхідним для боротьби з коронавірусом. Первинна медика, значить, медицина – це там, де сьогодні працюють лікарі сімейні лікарі. Тому ми сьогодні, перш за все, їх повинні забезпечити і масками, і цими комбінезонами, значить, для того, щоб було і дезінфікуючими. З початку карантину на території Солонянського району нами спостерігалися 72 особи, які перебували на режимі самоізоляції в зв'язку з тим, що вони прибули з тих країн, які з повищеною захворюваністю на коронавірус. Я ще раз повторюю, це була Польща, Італія, Венгрія, Болгарія. Навіть деякі приїжджали з Великої Британії. Карантин скоригував роботу і місцевого ЦНАПу. З початку карантину центр працював дистанційно. Нещодавно прийом клієнтів поновили. Однак всередину пускають по одному. Скоротили й години прийому. За цей час у ЦНАПі надали понад 250 адмінпослуг. Ми обмежили вхід в приміщення ЦНАПу. Це людина входить по одному чоловіку в обов'язковому масці. Обов'язково у нас проводяться в приміщеннях карантинні засоби, це і дезінфекція проводиться, і провітрювання обов'язково робиться, і всі інші заходи, які необхідні. Як громаді ефективно працювати в умовах карантину, поради дає регіональний офіс програми «Юліт з Європою». В об'єднаних територіальних громадах нашої області на сьогодні повністю забезпечена робота по належному функціонуванню управлінських структур в умовах карантину –
І ці консультації, ці відповідні листи роз'яснення, методичні, практичні рекомендації надсилалися в об'єднані територіальні громади. У Солонянській об'єднаній громаді живуть сподіваннями скоріше повернутися до повноцінного життя. Без карантинних обмежень. Кажуть, мають безліч планів та проєктів. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі знов рятують поранених захисників. Військовий вертоліт евакуював з передової бійця зі складним пораненням обох кистей рук. Про це на своїй сторінці у соцмережі написала волонтерка Тетяна Губа. Військовослужбовця одразу доправили до міжрегіонального центру хірургії кисті в 16-й лікарні. В операційні на нього вже чекали медики. Фахівці кажуть, попереду в бійця ще не одна операція, а далі тривала реабілітація. СБУ повернула громаді Дніпра земельну ділянку вартістю понад 800 мільйонів гривень. Співробітники спецслужби встановили, комерційна структура отримала землю в оренду на 25 років. На площі у 22 гектари в прибережній частині Дніпра планували збудувати багатофункціональний комплекс. Згідно з угодою, у перші 5 років оренди комерсанти мали звести комплекс. Після його введення в експлуатацію умови орендної плати мали переглянути. Натомість експертиза встановила, через 10 років після передачі землі в оренду будівництво навіть не розпочалося. За оцінками фахівців, через це бюджет громади недоотримав майже 5 мільйонів гривень. Їх планують повернути у судовому порядку. Пожежа на Решетилівській у Дніпрі. Близько години ранку там горів приватний будинок. Рятувальники евакуювали людей, які знаходилися всередині, а потім оперативно ліквідували загоряння. Що стало причиною займання, поки невідомо. Однак найбільше, каже ДСНС, постраждав дах будівлі. З поставленими завданнями справляються на відмінно. Гвинтокрили Airbus H-225 з'явились в Україні півтора роки тому в рамках створення єдиної системи авіаційної безпеки МВС. Зараз в підрозділах вже працюють 8 крилатих машин. Загалом, за контрактом з Францією, наша країна отримує 55 вертольотів Airbus різних модифікацій для потреб Нацгвардії, Держприкордонслужби, ДСНС та Нацполіції. Зокрема, гвинтокрили, що є на озброєнні рятувальників, постійно моніторять території, де є загрози виникнення пожеж. Тоді наземні служби пожежогасіння можуть миттєво реагувати на надзвичайні ситуації. Потужну підтримку авіатехніка надала ДСНСникам і під час гасіння пожежі в зоні відчуження. Це тушіння пожарів в зонах екологічних, де проходить возгорання, для медичної евакуації, для переброски вантажів та персоналу авіаційними підрозділами МВС. На сьогоднішній день ці машини вже виконують завдання на протязі 2 років. І, в принципі, проблемних питань, які виникають з цією технікою в авіаційних підрозділах, у нас немає. Тому що техніка надійна, працює 24 години на добу, і всі завдання, які стоять перед пілотами і перед підрозділами, виконуються вчасно і високоякісно. Швидше вітру. Сергій Ємельянов, перший у світі паралімпійський чемпіон з параканое, тренується в акваторії Дніпра. Каже, тренування щоденно, не дивлячись на карантин. Так спортсмен готується до головного старту паралімпійських ігор в Токіо, які через пандемію перенесли на 2021 рік. Бачив тренування чемпіона і наш В'ячеслав Куліш. На своїй байдарці спортсмен мчить швидше вітру. Наздогнати його на підсилу навіть моторному човну. Так проходить тренування паралімпійського чемпіона з параканое Сергія Ємельянова. Щоденно він долає від 15 до 20 кілометрів. У 13 років Сергій втратив ногу, однак це його не зламало. Він спробував знайти себе у спорті. Спочатку займався різними видами, поки не обрав параканое. Буквально за рік Ємельянов став паралімпійським чемпіоном. Але це був складний шлях, згадує спортсмен. Великий путь був проделан к этому. Був дуже складний путь. Все було розтерто, руки, ноги. Заднє місце теж все повністю розтерто, складно. І жили ми тут в домиках, і збори постійні, і домой їздив за 200 км від Дніпропетровська кожну неділю буквально. Тому це
Сложно очень было, зато большая гордость была. Народився Ємельянов у Кременчузі, проте з 2015 року живе і тренується у Дніпрі. Готує його тренер національної збірної В'ячеслав Загреба. Тандем тренера і спортсмена вже пройшов вогонь, воду і мідні труби. За останні 5 років вони виграли чимало турнірів – паралімпійські ігри, чемпіонати Європи та чемпіонати світу. Проте є в цьому і зворотний бік медалі. Це дуже важкий труд, огромний. Не все так, воно безоблачно проходить соревновання, не безоблачно проходить підготовка. Є свої нюанси, є травми, є болезні. Навантаження психологічні, всяке буває, але, тим не менше, ми справляємося з цим. Карантин змінив тренувальний цикл. Тепер необхідно скоректувати підготовку, аби до Паралімпіади у Токіо вийти на пік спортивної форми. Усі думки спортсмена тільки про ці змагання. Зараз ми просто вже не так сильно форсуємо события, тобто вже на год перенесли. Через на следующий год будут, значит, паралимпийские и олимпийские игры. Просто будем сейчас немножко план другой делать. Будет как осенне-зимний план. Будем накатывать аэроб, мощность. И уже потом, может быть, к концу года сделать какой-то там стартик международный. И будем смотреть, будем думать уже на следующий год, все равно готовиться будем. Через пандемію коронавірусу Міжнародний олімпійський комітет переніс 32-й паралімпійські ігри на літо 2021 року. Цікаво, що вони збережуть назву «Токіо-2020». В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей в ефірі.